струни власної душі. Під цим гаслом проходили усі концерти легендарного Дмитра Гнатюка, який був першим виконавцем таких відомих композицій, як пісня про рушник та два кольори. Саме пісні з репертуару відомого співака, а також народні співанки у виконанні зіркових солістів Анастасії та Миколи Курнутяків лягли в основу концертної програми. Родзинкою ж дійства стануть запальні інструментальні композиції від ансамблю «Високий замок». Тож налагоджуємо струни власної душі разом. Місце зустрічі – Львівська філармонія. Початок 19:00.